Мої вітання, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо курс по роботі з клієнтами. І сьогодні в нас дуже важлива тема про те, як порахувати бюджет вашого проєкту, нікого не образити, заробити і щоб все було дуже-дуже класно. Тож, якщо ви готові, то поїхали! Бюджет проєкту та як презентувати його клієнту. З чого складається бюджет проєкту? Це команда, тобто як ви це робите? Ви берете певний проєкт, ви виписуєте всіх членів команди, які потрібні для реалізації цього проєкту, краще, щоб їх було менше, тому що чим менша кількість людей, тим більше грошей ці люди отримують і тим оптимальніше буде процес. Тому що з мого досвіду керувати великою командою це дуже важко на першому етапі. Тому шукайте максимально універсальних людей, які можуть швидко і класно робити свою роботу, спрацьовуйтесь з ними і працюйте постійно в такій зв'язці. Це вам полегшить дуже сильно життя на старті, тому що для того, щоб керувати там командою з 50 людей, то треба мати продюсерський великий досвід, систему, правильно, може, церебра або якусь ще систему, яка дозволить вам керувати цим проєктом, тому що це вже важче. Тому старайтесь, щоб ваш проєкт був там максимум 5 людей, дуже мало, чим менше, тим краще. Команда, ви виписуєте весь список людей, які вам потрібні там. Якщо це motion design, то це сценарист, ілюстратор, аніматор, може, щоб це була одна людина. Вам потрібен буде саунд дизайнер і, в принципі, все. Так? Тобто, дуже маленька команда. Якщо ж ми говоримо про зйомку, то тут там вже йде велика команда. Тобто це режисер, оператор, сценарист, продюсер, лінійний продюсер, адміністративна команда, це монтаж, це кольорокорекція, це оператор, це операторська група. Тобто там вже йде більше людей, і ви всіх їх мусите виписати. Далі, коли команда сформована, ви її прописали для себе в першу чергу, ви її прописуєте в Excel, для того, щоб вам було легше рахувати. Далі ви пишете перелік техніки, яка вам буде потрібна. Можна порадитись завжди з вашим оператором і з ренталом, який дає вам техніку. Тобто порадитись, такий набір техніки, він буде оптимальний для тих умов, які ми будемо знімати. Якщо ви знімаєте відео, то для вас обов'язково потрібно поїхати на освоєння локації. Тобто, коли ви приїжджаєте, ви розумієте, звідки буде бити світло, чи треба вам заклеювати вікна, наприклад, якось тканиною завішувати, або фольгою їх заклеювати. Тобто, вам потрібно поїхати на освоєння локації. І все, що по райдеру, по техніці, ви прописуєте. Далі є додаткові матеріали, наприклад, музика, якісь кадри ви купуєте зі стоку. Так? Це треба завчасно прописати в бюджет проєкту, і клієнт мусить знати. В усі абсолютно комерційні проєкти включена музика. В нас були такі випадки, коли клієнт сказав, та, ми не хочемо музику, це була відома компанія, і вони там зекономили $100, а в ітозі, в результаті, через 3 роки чомусь всплило, що це музика, яку ми качали як музику без авторських прав, потім так виявилося, що там є авторські права і так далі, розумієте? Це велика проблема, тому завжди використовуєте або музику з Ютубу, фанатека Ютуб, це гарантовано, те, що це музика без авторських прав і нічого потім не вспливе. Або купуйте з Envato або Pond5 так, щоб у вас була ліцензія на цю музику, тоді ніяких проблем у вас з цим не буде, чого я вам бажаю. Тому краще закласти $50 на музику і мати повний спокій. Просто пояснити це клієнту. Далі, податки. Зазвичай, якщо у вас ФОП, то це 6% податків, плюс ваш бухгалтер, який проводить транзакції, так? І плюс дохід продакшену. Якщо ви працюєте з відоматікою, то це наш продакшен. Якщо це ви працюєте самі, то це ваш продакшен. Якщо ви просто команда, яка сама працює, то дохід продакшену, ви просто або розподіляєте між собою, або у вас взагалі його поки що немає. Але чому дохід продакшену мусить бути? Якщо ви розвиваєте якусь компанію, ви прекрасно знаєте, є інвестиції. Є інвестиції в офіси, є інвестиції в рекламу, є інвестиції в копірайт, в сайти і так далі. Тобто, наприклад, у нас сайт коштував $1500 і приніс нам капітальні гроші. Але ці $1000 чи там півтори-дві, вони були інвестовані звідки? З того, що ми заробляли, правильно? Тому вам обов'язково треба враховувати дохід продакшену. Зазвичай це робиться так. Тобто, і тут ще додатково є ваш допкост, який обов'язково включається в
бюджет проекту як ризики. Ви не показуєте цього клієнту, але це обов'язково мусить бути. Тобто плюс хоча б 15%, 10-15% – це те, що гарантовано закладається в бюджет як ризики. Це не прибуток, це не якісь там вільні гроші, ні. Це гроші, які є виключно для того, щоб покривати витрати, які по-любому будуть, які ви не врахували. Наприклад, ну от сюди ж в цю смету, якщо ви виїжджаєте на зйомки, там в будь-якому разі будуть якісь додаткові витрати. Хто знімав особливо великі проекти, ви знаєте, про що я говорю, так? Наприклад, забули Вінчестер, або Вінчестер не підключився, потрібен новий Вінчестер, і це плюс 2000 гривень. Ну, як варіант, так? Або там не працює якийсь кабель, потрібно терміново їхати і брати новий кабель, а це плюс 200-300 гривень на таксі. І у таких речей їх просто постійно дуже багато стається, і тому мінімум 15% ризиків – це те, що гарантовано закладається. Якщо вони залишаються раптом, то тоді вони залишаються в продакшені і йдуть на покриття наступних проєктів, де не закладені ризики раптом. Я жартую, але це обов'язково мусить бути. Далі. Що ми показуємо клієнту? Ребята, в Україні ви не показуєте нікому це заняття, але я вам кажу так, як це реально є в українському ринку. Коли ми починали відеоматику, ми писали все просто в один бюджет, так? Ми показували клієнту, що в нас є дохід продакшену, показували йому, що в нас є податки, показували, що ми хочемо закласти ризики і так далі. Тобто ми хотіли працювати от повністю відкрито для клієнта. Але один з клієнтів мені сказав: Оля, ви взагалі в своєму розумі? Що ж ви таке показуєте клієнту? Ну і загалом суть така, що в Україні агенції не показують цього, і вони це розкладають по всім членам команди, по техніці, ще десь. Тобто клієнт бачить ось таку смету. Я не знаю, чи вам наразі видно. Ну, ви можете просто зупинити і наблизити, подивитись. Тобто ми пишемо команду, всю команду, яка в нас є. Чим більше смета, тим цікавіше клієнту її дивитись, я вам це кажу. Хоча ми працюємо з відомими компаніями, які начебто все це знають. Але їм подобається, коли смета ось така величезна. Тому просто, якщо навіть у вас одна людина виконує 5 функцій, то ви всі ці функції пишете окремо. Наприклад, ілюстратор, аніматор. Наприклад, якщо ви знімаєте, то це там продюсер, асистент продюсера, там лінійний продюсер, виконавчий продюсер, режисер, оператор, там команда адміністраторів. І ще ви все пишете, всіх людей, які там будуть. І ті функції, які він виконує, додатково ви теж пишете. Режисер монтажу, навіть якщо у вас режисер монтажу, колорист там, і саунд-дизайнер – це все одна людина, ви всі ці функції пишете в смету, тому що клієнту так подобається. Це Україна, ми от в такому ринку і мусимо грати по тим правилам, які є навіть для великих компаній і для маленьких також. Так от, ви клієнту презентуєте, власне, таку смету, в якій є бюджетна команду, і ви не розписуєте ні в якому разі, скільки отримує там Сергій Сергійович, асистент-оператор. Розумієте? Це не потрібно. Клієнту потрібна суть. І ви йому пишете, скільки буде коштувати команда, окремо пишете, скільки буде коштувати техніка. Якщо у вас адекватний клієнт, і він розуміє, що це не ваша техніка, і ні один продакшн не купує собі техніку, тому що ми не є в Польщі, де це там можна покрити собі з вату. А ми є в Україні, де ти мусиш піти і купити за кеш техніку. І в Україні, ну, крім відеографів, ніхто не купує собі техніку, розумієте? Тобто продакшн, який знімає на Алексу, він не буде йти купувати собі Алексу і комплект світла до неї за неймовірну кількість грошей, розумієте? Тому що через рік вийде якась нова камера, і та Алекса буде вже не в тему. Тому ми мусимо з вами це все прописувати, тобто ми пишемо всю команду окремо, ми пишемо от такий перелік техніки окремо, і далі ми пишемо додатково, що ще буде, ну от, команду ви написали, всіх людей і окремий бюджет. От бачите, як тут там 2000 доларів на команду, плюс там 1500 доларів на техніку, і плюс ви далі пишете допкост,
Те, що, можливо, клієнту треба, а можливо, ні. Наприклад, ну от в даному випадку у нас був сценарій, тому що в них був свій сценарій, але якщо б вони хотіли робити адаптацію, то ми б робили їм там за $200 умовно, так, або за 300. 2D-графіка теж, там, диктор, трансфер, кейтерінг. Трансфер і кейтерінг закладається завжди. Тобто трансфер – це перевезення, кейтерінг – це їжа для команди. Ви клієнту, якщо вам каже клієнт, а чого я должен платити за кейтерінг? Ви йому кажете, дивись, в тебе є команда, яка коштує там, $5000 за зміну. Якщо ми не даємо кейтерінг, ми мусимо на 1.5 години відпустити людей, щоб вони їли десь собі самі. Це буде перерва. Техніка за кучу денег буде стояти, тому що в тебе немає кейтерингу. Тобі простіше заплатити $300 за кейтеринг там, чи 200, і мати спокій, тому що в тебе команда за 10-15 хвилин поїла, в неї є там невеличка перерва, там до півгодини максимум, так? Вони поїли, вони знову в бою, в строю, так? І в тебе немає цього хаждення, шатання, браждення з приводу їжі, і немає голодних операторів, які вже не готові знімати, тому що в них вже battery low. От, тому це обов'язково закладається. Монтаж. Те, що клієнт просить окремо показувати, ми говоримо, окей, монтаж, кольорокорекція, саунд і так далі, все це розраховується. Звісно, у вас буде питання, скільки нормально брати за, там, наприклад, той самий монтаж або за, ну, за зйомку, за будь-які речі, які ви робите. Дивіться, домовляйтесь з вашою командою. Поки ви починаєте, не ламайте якісь дикі бюджети. Вам треба хоча б 10 проєктів набрати. Тобто візьміть ті гроші, за які ви готові відпрацювати, і вам буде ок. Наприклад, ви от за Motion Design хочете $100. Прекрасно, напишіть своїх $100 за цей ролик і будьте щасливі з ними, розумієте? Наступний проєкт трошки підніміть, там 120, наприклад. Або не піднімайте. Залежить від того, як ви працюєте. Вам треба напрацювати. І ви зараз за проєктами, ну, охотитесь, так? Полюєте за ними. Тому не ставте якісь там космічні бюджети, ставте той бюджет, з яким вам ок, і з яким ви готові попрацювати. Потім прийде момент, коли ви будете відчувати, що ви вперлись в стіну, і вам терміново треба підняти бюджети. Тоді не соромтесь, просто беріть і піднімайте одразу вдвоє. Ми завжди так робимо, працює круто. Піднімайте вдвоє, і буде нормально для сторонніх клієнтів. Звісно, половина клієнтів одразу може відвалитись, може ні, а може і відвалитись. І, ну, звичайно, що вам треба буде набрати нових клієнтів, але тоді у вас мусить піднятися якість вашої роботи, і вона підніметься, тому що ви зможете взяти крутіших спеців, крутішу техніку, там, все можете зняти і зробити крутіше. От, тобто ми клієнту презентуємо отаку програму, так, ну, отаку смету, ми її отак оформлюємо, і нам так дуже подобається, і в клієнта це завжди викликає вау-ефект, типу брендинг, є толково все написано, є підсумок, все просто чітко. Тому що більшість продакшенів – це просто вони скидають смету в Excel і все. І ви бачите, тут ніде немає написано, що в нас там є дохід продакшену, що в нас там є там якісь ризики ми закладаємо, що в нас бухгалтер працює, так? Що ми податки платимо. Це все невідомо клієнту. Ми просто ці гроші розподіляємо в ті функції, які він, ну, він не знає, що це там стільки коштує, наприклад. Так? В техніку це пакується, в команду пакується, всюди, от, в механіків, там, в освітлювачів, всюди. Тобто от в ці всі підрозділи пакуються ті гроші, які вам потрібні на ризики, на податки, на бюджет вашої студії і так далі. Тобто, на жаль, це так. Тобто, сьогодні в Україні прийти до клієнта і сказати, що це буде дохід нашої студії, це заборонено, тому що клієнт скаже ні, і він буде прогинати вас по ціні. Як презентувати бюджет клієнту? Люди, клієнти ваші, вони, повірте, для того бізнесу, з яким ви працюєте, для них що $500, що $2500, їм байдуже. Якщо вони вам довіряють, якщо вони відчувають, що ви працюєте на їх результат і ви робите для них щось круте і корисне, і їх бізнесу це поможе. Тому, перш ніж, ми це з вами вже проходили, перш ніж презентувати клієнту смету, взагалі з ним про щось таке говорити, ви мусите поговорити з ним, що саме йому це принесе. Так і спитайте, клієнт, що тобі це принесе? Які твої очікування? І він скаже, та, я покажу це відео на конференції, і в мене буде плюс 300 клієнтів, так?
спокійно може бути. І це принесе мені плюс 300 тисяч доларів, так? І ви такі, ну окей, якщо це так, то наше відео буде коштувати 3 тисячі доларів всього лиш. І нам ці гроші, ми їх беремо не тому, що нам вони треба, а тому, що нам треба там такої класної спеціаліста взяти, там ще. Тобто, клієнт, він завжди мусить знати, він не вам дає гроші. Він дає гроші за той результат, який він отримає, так? І вам треба йому донести, що він це платить не вам особисто. Бо люди, от в Україні така психологія, вони, якщо будуть знати, що вони вам ці гроші платять, то вони будуть негативно це сприймати. Не знаю чому, але навіть в клієнтів в них так працює. Тому ви можете сказати, що це команда, це продакшн, і так і мусить бути, так? Вам потрібно на студію, на те, і ви мусите сказати, що це в його інтересах. І коли клієнт енергетично відчуває, що він, що ви граєте на його стороні, на його боці, тоді він буде платити вам любі гроші. Тому у нас в продакшені завжди є так. Є виконавчий продюсер, який бере гроші. Це не я. І в академії всюди так є. І гроші не йдуть мені, вони йдуть в продакшн, і далі продакшн його розподіляє. У нас там є зарплатний фонд, там якийсь резервний фонд, у нас є бухгалтер, там той. Ми виплачуємо ці всі гроші. І клієнт це відчуває завжди. Він розуміє, що ми беремо ці гроші для нього, щоб йому зробити класний продукт, так? Тому, якщо у вас є, не знаю, дружина, сестра, ще хтось, хто може бути вашим фінансовим директором, або хтось з вашої команди, не ви, як генеральний продюсер цієї всієї движухи, то візьміть його, тому що це вам значно полегшить ситуацію. Людина буде відчувати, що вона платить не вам, вона платить в казну, в команду. Тобто ви, коли платите податки, ви їх платите не президенту, ви їх платите в загальний державний фонд, так? Як би ви до цього не ставилися, але це так. Точно так само людина мусить відчувати, що ви не прив'язані до грошей. Ви не через 500 баксів це робите, а тому, що ви клієнти цього, ви хочете йому допомогти, розумієте? Коли він буде це відчувати, все, він ваш і буде з вами постійно працювати. В нас в відоматці 86% клієнтів замовляють мінімум 4-5 роликів, і вони працюють роками з нами, так? Вони один раз замовили, і раз за разом вони по-любому вертаються і замовляють. Чому? Ми граємо на їхній стороні. Так само вам треба... Це самий головний принцип, самий головний. Якщо клієнт буде відчувати, що ти за нього і для нього все, нема такого шансу, що він не вернеться. Повірте, от скільки у нас от є студенти, які працюють з нашими клієнтами. Коли в них така позиція, то клієнти самі до них тягнуться, вони кажуть: "Олі, де ви знайшли таких спеціалістів?" Я кажу: "Ми їх виростили". От, ну, але суть така, що шутки-шутками, ну, але насправді це є так, що коли клієнт чує, що ти на його стороні, все, він твій. Бо ти працюєш в інтересах клієнта. Він мусить чітко розуміти, дуже чітко, який результат він з цього отримує. Нащо йому це? Нащо йому просто так дарувати комусь 3 тисячі доларів? Розумієте? Він мусить розуміти, я вклав 3 тисячі доларів, мені зробили відос, це принесло мені мінімум 30 тисяч доларів. Так? Коли так, чудово. Клієнт вас може заробляти мінімум в 10 разів більше, ніж він вкладає. І тоді буде ідеально, перфектно. До цього треба прагнути. Ви прямо з ним сідаєте і ви кажіть, дивіться, які варіанти ви можете показати на сайті, можете показати на конференції, можете на виставках крутити, партнерам відправити, можете в соцмережах постійно показувати. Не так, що ви один раз виклали і все. Раз за разом викладайте його, і все буде класно. Хоча б 10-15 раз з різних боків. Покажіть, як це знімалось, покажіть якісь ваші цінності, покажіть, як ви його на конференції показали і прикладіть ролик. Люди мусять побачити це хоча б 10 раз, тоді вони запам'ятають, що взагалі така компанія існує. Так? Ви це все мусите клієнту розповідати. Ви йому розкажіть історію, як ви зняли там клієнту вашому Наташі, і в неї це спрацювало, і у вас спрацює. Так? Він хоче це чути. Як каже мені один наш американський клієнт, він мені телефонує і каже: "Ольга, убедіть мене". І от я його убеждаю там годину, і він такий: "Спасибо, ви мене убедили". І після цього вони платять, розумієте? Тобто от клієнти, вони такі, просто американці, вони розуміють, що я розумію, що їх просто треба переконати, і вони напряму просто це говорять, і так от відбувається, розумієте? Але ваш клієнт, він завжди теж каже: "Убеди мене, розкажи мені, чому я мушу заплатити тобі гроші", так? Коли ти його переконав,
Тоді він думає, окей, ладно, я заплачу. Вот. І теж ви можете зрозуміти не тільки в локальному, а й в глобальному, як зміниться взагалі ситуація, коли він виросте. Так? Наприклад, от клієнт шиє взуття якісне. Коли він виросте, і в нього буде багато замовлень, тоді ринок сам виросте, так? Він зможе купити якісь компанії, зробити ще якісніше взуття. Він зможе вийти в якісь мережі великі, так? Його почнуть купувати, люди почнуть носити якісне взуття, так? Тобто підіть трошки далі і покажіть йому, тому що він сам це не побачить, він всередині. А ви назовні, покажіть йому, як зміниться глобальна ситуація через те, що ви зробите йому відео, і от така класна штука відбудеться. Як визначити, яку ціну за вашу роботу ставити? Ще раз, є два критерії. Є ринкова ціна за таку роботу із вашим рівнем, так? І є та ціна, за яку ви готові працювати конкретно з цією компанією. Наприклад, є компанії, з якими я, в принципі, не готова працювати, і ми їх просто не беремо. А є компанії, які ми просто заламуємо таку ціну, за яку не шкода, що вони будуть нам тріпати нерви, розумієте? А є компанії, з якими ми за любий бюджет готові відпрацювати, тому що от ми їх любимо і все. І зараз практично всі компанії, з якими ми працюємо, це просто наші партнери, кохані. І часом вони платять дуже багато, а часом вони платять небагато. І ми працюємо і так, і так. І просто тому, що в нас є дружні стосунки. І так, це бізнес, так, ми заробляємо гроші, але ми працюємо в такій сфері, що от ми хочемо зробити якісно, класно. І для наших партнерів ми знаємо, що вони не будуть тріпати нам нерви, вони просто візьмуть відео і використають його по повній програмі. І от ми хочемо з такими клієнтами працювати, так? Бо це наше життя, ми не хочемо його витрачати куди попало, а тільки на корисні, класні проекти. Далі, якщо клієнт вам каже «дорого», насправді він каже не «дорого», а він каже «переконайте мене». І замість того, щоб знижувати ціну, взагалі я... кажу, не знижуйте ціну, спробуйте уникнути цього максимально. Замість того, щоб одразу казати, ой, дорого, я зараз зроблю вам знижку. Ні, треба робити не так. Запропонуйте йому додаткові опції. Наприклад, Іван Іванович, у нас є спеціалісти, вони круті, якісні, і ми не можемо собі дозволити взяти інших спеціалістів, які будуть, просто які вчора взяли камеру в руки, або взагалі її не брали навіть поки що, на вашій зйомці будуть тренуватися, розумієте? Тобто ми не можемо взяти дешевше спеціалістів, тому що, на жаль, бо ми хочемо вам зробити якісно. Знову ж таки, ми граємо на його боці. Але ми можемо попросити наших спеціалістів зробити вам ще додатково, наприклад, коротку версію вашого ролика для Інстаграму, або там в кількох форматах зробити, або ще щось. Тобто ви мусите максимально про нього подбати і подумати, а що ще для нього буде корисне. Або ми вам на зйомках ще й фото зробимо з вами, з вашою командою, і як знімальний процес відбувався. Ви зможете в соцмережах викласти. Наприклад, тобто дайте додаткову плюшку. Запропонуйте оплатити частинами. Наприклад, ви зараз платите 25% на етапі сценарію, ще 50% перед зйомками, і ще 100% ви платите, ще 25% ви платите вже по фіналочці, так? І таким чином два місяці буде тривати проєкт, і ці $2000 розтягнуться на 2 місяці, і це вже взагалі невідчутно для будь-якого бізнесу. Так? І в таким чином ви йдете на зустріч клієнту, йому легше, і ви не втрачаєте свої гроші, так? Порахувати з ним разом, так клієнт швидко, яким чином клієнт зможе швидко повернути собі гроші. Наприклад, тут ми вклали в сайт, умовно, $3000, так, 2, 3, 5, не суттєво, в сайт. Якщо цей сайт нормально конвертує, то з першого клієнта ми вже заробляємо ці гроші, 100%. Якщо я це розумію, я можу за місяць взяти 6 клієнтів, то 6 клієнтів по $5000 – це $30000, так? То вартує мені купити сайт за 3, якщо я зароблю 30? Звичайно. Тобто точно так само ви можете клієнту пояснити. Бо завжди витягнути гроші і покласти їх, то клієнту завжди тяжко, але якщо він розуміє, на що він це робить, то проблеми не буде. Далі, розібрати, чому саме така ціна, і пояснити, що можна зменшити за рахунок зменшення опцій. Наприклад, у вас буде класна студія, класне освітлення. Ви можете сказати, у нас буде не 5 освітлювачів, а 3 освітлювачі. Так? У нас може бути не така класна студія, просто у вас в офісі знімемо. Да, це, звичайно, буде не така красива історія, але зате буде дешевше. І я вам пропоную завжди клієнту пояснювати,
як іще крутіше зробити. І якщо він буде бачити ваші очі, палаючі, які хочуть зробити йому круто, він з-під землі знайде ці гроші, він просто витягне і покладе вам, так? Тому що він буде вважати, що це круто і це важливо. І буде бачити, наскільки ви цим проєктом горите. Тому що продакшн – це не та сфера, де можна просто механічно отак, от, отак працювати, знаєте. Так можна на печатній машинці чеки друкувати. Ну, а там, не знаю, вільна каса, там, і ще щось таке. В продакшені – ні. Клієнт мусить відчувати, що це справа твого життя, що ти хочеш зробити щось круте і ти все робиш для нього. І коли він відчуває, що ти є тут для нього, все. Це клієнт, який буде постійно тобі платити, він буде чути, що ти для нього це все робиш, і він буде твоїм клієнтом на постійно, от, тому що він відчуває, ти є тою людиною, яка вирішує його проблеми максимально ефективним шляхом. Тому я бажаю вам рясних успіхів, класних клієнтів, адекватних бюджетів, і щоб кожен раз, як ви відпрацювали, здали, вам заплатили гроші, ви сказали, фух, ми це зробили, це було нелегко, але це було круто. І одразу всі гроші, які ви отримали, одразу отримали там свою $1000, 50% на різні депозити, всі в заначки, а всі інші тратите. І тоді гроші почнуть на вас працювати, як ми вже з вами говорили. Тому бажаю вам рясних успіхів. Якщо виникають якісь питання, ви щось не можете по бюджетах, по проєктах, ви завжди можете звернутися до вашого куратора. Якщо куратор не знає відповіді, бо проєкти дуже різні, і це треба мати досвід великий, щоб в продакшені, для того, щоб відповідати на ці питання. Якщо взагалі ніяк куратор не може вам допомогти, тоді звертайтесь до мене в Instagram одразу. Ми є відкриті для вас. Якщо ви є нашим студентом, ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб у вас був результат. Я не можу персонально дотягнутися до кожного з вас, особливо, якщо ви не є в моїй менторській програмі, там ребята чітко знають, що по-любому так чи інакше я до них дістанусь. Але якщо ви не є поки що в цій програмі, і ви самі так, то ваша пряма задача – комунікувати. Якась проблема, одразу пишете куратору. Якась проблема, пишете в чат. Якась проблема, пишете мені. Ми є для того, щоб вам допомогти вирости. Тому ті ребята, які активні, які звертаються, ви завжди отримуєте відповідні коментарі, всі поради, все, що вам потрібно, для того, щоб рости. Просто будьте позитивними, активними і налаштованими на результат. З ребятами, яких треба тягнути, переконувати. Ми ж не дитячий садочок і не школа загальноосвітня дитяча, розумієте, де кожного Васю будуть тягнути за шиворот. Вася, ти отримуєш двійку. Ми з вами не такі. Ми є Відеоматіка Academy, ми є родина, розумієте? Тут всі є активні, цілеспрямовані, ми є людьми, які самі зацікавлені в своєму результаті і готові колаборувати з іншими. Скажіть собі і всім іншим, що я там графічний дизайнер, я моушн дизайнер, я та людина, яка просто міняє світ в цьому плані, я готовий створювати команди, готовий колаборуватися, готовий робити кроки до тих пір, поки в мене почне виходити круто, я почну $2,000-3,000 в місяць заробляти і відчувати себе при цьому дуже добре. Тому візьміть на себе цю відповідальність і зрозумійте, що окрім вас, ваше життя ніхто не змінить. І той Вася, якого просто дотягували в школі, в нього є тільки один шанс реалізуватись в житті – це взяти на себе відповідальність. Якщо він цього не зробить, він просто буде алкоголіком, я вам гарантую. Тому можете подивитись по своїх однокласниках, ті виросли, хто взяв на себе відповідальність і сказав, хочете або ні, я це зроблю. От, тому я вам всім цього бажаю, і ми з вами зустрінемось на наступному занятті. Бажаю вам класних, великих бюджетів, суперпроєктів, і нехай про вас дізнається весь світ. В позитивному контексті, звичайно. Па-па!